Нам. Ми не самі йдемо, ми козу ведем, дід козу веде, а вона не йде. Дід козу вишками, а вона ріжками. Де коза ходить, там жита родить, а де не бува, там жита вилягає. Я маленький пастушок, загорнувся в кожушок, на скрипочку граю, вас усіх вітаю. А ви люди чуєте, коляду готуйте, яблучка, горішки дітям на потіж. Настя, не свята вечеря, вся родина листала, річення ягни, двері позолоченим кло. Бог увісно сповіщає про народження Христа. Хоча свято розцвітає, гріє до душу доброта, пахне сінами косою, сяє зірка зі скрипить. І колядка над землею з білим ангелом летить. Боже зірка, Боже зірка золота, землю остила, про народження Христа людях постила. З неба ангели святі, пастушки збудили, Бога нашого Христі славити навчили. Славні тиху дійсно тут всі народи світу, поклоняються Христу українські діти. Пастушки вечеру раніше всі прийшли, і ясно, хто солоді Господа знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли і хвалили матір Його. Стояли, співали Христа, прославляли і хвалили матір Його. Вітаю вас з Різдвом. Вітаю вас з Різдвом Христом, з Новим Роком. Хай за кожним кроком. Хай ваші хаті радісні. Коли Христос рожденний у світі царствує, ми вам бажаємо від серця щиро, щоб в вашій хаті було все мило, було весело вам і родині. З Різдвом Христовим всіх вас вітаємо. Щастя, здоров'я всім вам бажаємо. Хай ваші діти і в будні, і неділі будуть веселі, здорові, щасливі. Щоб Україна вся звеселіла, ми мусимо взятись до доброго діла. Хай вам щастить і у вашому достатку, та на нашу церкву не жалійте датку. Як царі збирали Віфлеємі миро, так на нашу церкву дайте лепту щиро. Христос народився, славімо Його! Нова